шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзья, здорово, я вас Виталий, но расскажем вам из интенсивного. Есть клад, Александр Винницкий, номер 4. Виталий Вернявский, номер 7. Сразу удар у него ваша, зараз бомб хоплю, я мне Астерлецкий, 2 в 0. Выкид тут пункты и забывай. И забывай, это пункта перший свиньяш. Unwind, let me see your best slide. Up, down, front, back, go left, right. We got a little time left, let's live. Blow it up, we just west side kids. Put it to rest and address that biz. That is us, give me cuss, how you rest that rib. Перший гол нашей зустрічі, викид Мазурова на один. Маленькі бровки, бровці. Але вже треба відпрацьовувати в захисті. І знову це треба робити. Держи Мазур, не те, що подальше піддає. Зараз не те, з його партнеру, яка передача. Вінєвський, але знову обіграти не вдається сьогодні. Дуже непогано виглядає голкіпер Кунти. І атаку він своєї команди розпочинає. 2-0. Віктор Мазур забиває з добуванням. Because I need it doesn't mean that I want it. I mean the vibe, keep it going strong. End up on a bomb, you rapping on a song. Play the record live, keep it clapping from beyond. Bustin' never stress, we just laughing and respond. Like, get up if you're gonna get crazy. We be running on this town, no Jay-Z. Told you that I'm on a whole different level. Opposite of cold, like the home of the devil. Beat up on the road with the pedal to the metal. I'm a rebel when I'm running this track. Check the memo, check my MO. Always get it live, J's on the side. I got something on the side. No lie, I'll be running when I rise. Пункти Віктор Праворуч, Ростовик Терлецький, замах. З передачі Тараса Тріски, тому майже всі його сейфи та перехоплення всі зроблені ногами. Ось зараз ще один кутовий дельфіцію. Терлецький залишає м'яч на опонента і Неле всемогучого голкіпера пункти обіграв, але у порожній ворогу не був. Раз за разом ця волосина тримає ворота пункти назам. Gonna get going till the sun appears. We be living in the television wonder years. Come bring that thunder here. Yeah, I'm attracted to that boom. Set up shop, shut down soon. Yeah, right, all night we be on that zoom. Розстріл, yeah, все ж таки перший забитий м'яч. Відінку світу, проти рівності розстрілює, замикає. Цю передачу Артем Довгов, жоден голкіпер не прийшов на допомогу своїй команді. Пункта одразу бере таймаут. Дає такий результат. Get up, let's go, I've been on loud. New crowd, we shifted up. I'm busy getting dizzy, I ditched the cuff. Cause the bomb right here, bring fist to cuff. Alright, let me run and I'll switch it up. Мазур перехоплення, 2 в 1, Тріска повертати треба було в дотик. Мат. Всі 4 команди. Небезпечна передача. Користається право Кунта, а я думаю, що використає, адже... Чому б не зробити цього? Тріска затащить цей м'яч у ворота, заніс, запхав, забив, як хочете таке кажіть, але з третьої чи четвертої спроби вдалося переграти Мирослава Доценка. Та хвилини. Вкрай важка ситуація для світу. Якщо в першому таймі просто не залітало, але моментів було безліч, то зараз і... Мазур, очевидь, сам буде грати. Так і є. Він лишає на партнера. І у м'яч дуже швидко повертається. Той під ліву. І як то? І порушення правил. Чи зуміє?
Серенко врятувати свою команду. Удар не зумів. 5-1. Дублем відзначається Карл Дріска на 38-й хвилині. Дріска все грамотно робив, але вмикається в цей епізод. Дублевський перехоплює цю передачу. Шаришь. Когда шаришь про спорт.